Переживаєш? Переживаю. Незвична дорога, ніколи не сиділа в такій машині, як воно буде, ще не ясно. А ти, Ір, як тобі? Головне, аби інструктор був сильний в руках і ногах, щоб кермо. Ну так, допомога потрібна спочатку. Я дуже трошки переживаю, але думаю, що ми справимося. Справимося. Вперше за кермо пасажирського автобуса сідає 50-річна киянка Ольга Іванова. Так як ви початківець, чітко слухаємося, що ми маєте робити, чітко виконуєте, і все буде гаразд. За освітою Ольга – економістка та власниця IT-курсів. За кермом із 2007 року. У нас програма, яка навчає жінок на автобуси, це найвища категорія Д, і вона направлена на те, щоб водії працювали в Україні, перш за все. Очевидно, що я хочу працювати на автобусах і буду їздити поміж містами України, а там побачимо. Наша можливість їздити за кордон, вона теж підтримується, але потребує трошки досвіду. Треба зміщувати машину трохи в сторону. Це відміна від легкового автомобіля, що автобус високий і довгий. Треба одночасно контролювати і передню частину, і розуміти, що поза тобою такий довгий хвіст, в цьому відмінність. Швидкість руху, будь ласка, контролюємо, не більше 50 кілометрів. Оцінюємо обстановку на дорозі, не поспішаємо, якщо не зручно, знижуємо швидкість. Наше основне – маневреність і габаритність. Такий проєкт на Тернопільщині впроваджують із квітня 2024 року. Його реалізовують за фінансової підтримки уряду Швеції, каже комунікаційна менеджерка проєкту Resclean Ukraine Вікторія Посєва. За її словами, жінки можуть безплатно навчитися кермувати пасажирським автобусом. Після навчання вони можуть скласти іспит на категорію Д. Для участі відбирають тих жінок, які мають 3 роки досвіду водіння легкового автомобіля. Проєкт реалізується перша шведською організацією, власне, в Україні. І ми отримали фінансування від шведського уряду минулого року близько 7 мільйонів крон, що дорівнює десь приблизно 750 тисяч євро. І на сьогодні, на середину липня, ми вже перекваліфікували більше 100 жінок на водійку вантажівки або на водійку пасажирського автобуса. І до кінця року ми плануємо перекваліфікувати більше 300 жінок і плануємо продовжувати проєкт в 2025-му. Тренуються учасниці проєкту біля довколишніх сіл Кременця, каже одна із них Ольга Доценко. На навчання жінка приїхала із Кіровоградської області. У мене 6 категорій вже є. На даний час я в декретній відпустці. У мене 4 дітей, в самій меншій дитині 3 роки. У Бахмуті в нас була своя машина «Газелька». У нас були свої грузоперевозки, ми лічно займалися чоловіком. Так як ми лишились без нічого, у нас була квартира, ми купили дом. Ми благополучно виїхали, залишивши все там. Тобто, у нас життя з нуля. Зараз у групі навчається 8 жінок віком від 30 до 50 років, розповідає кураторка проєкту у Кременці та Тернополі Олена Тремба. Практика має бути 3 тижні, але ми трохи скоротили через те, що жінки не можуть проживати в Кременці по 3 тижні. І ми скоротили практичні заняття на 2 тижні. Наші жінки відкатують на автобусі по 30 годин кожна, потім складають іспит. Звісно, є попит на сьогодні. Я особисто зв'язуюся з туристичними агентствами, які мені відповідають, що немає достатньої кількості водіїв, і якщо у вас є дівчата з категорії Д, ми заберемо їх з руками і з ногами. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.